І третє засідання окружного адміністративного суду Харківщини по розгляду позову Нововодолазького агроколеджу до райдержадміністрації з земельних питань було безрезультативним. Адже фермер Носовський і його адвокатська камарилья продовжує продукувати все нові і нові нюанси свого рейдерського захвату державних земель, виділених у джбовому закладу в довічне користування більше 100 років тому, а згодом не один раз підтверджене це право в різні періоди. Отже, побуваємо на тому третьому судовому засіданні. Ваша честь, у мене буде ще одне прохання. Під час бесіди із представником районної державної адміністрації стало відомо про те, що представник третьої особи фермерського господарства Носовський також надавав додаткові пояснення, надсилав, які надійшли до адміністрації. Тому з метою економії часу, якщо там є такі, хотілося б залучити думку, да, і щоб ми вже разом все ознайомили, щоб не відкладати судове засідання. Суд ставить набрання питання щодо можливості долучити до матеріалів справи додаткові письмові пояснення, які надійшли 31 січня 2019 року. Адвокат Гордичук. Не заперечує. Все, так? Підтримую. Не заперечує. Суд ухвалив долучити додаткові пояснення до матеріалів справи, зможете ознайомитись. Суд ставить на обговорення питання щодо оголошення перерви у зв'язку з наданням часу представникам ознайомитись з матеріалами справи, надати пояснення. Підтримую. Оголошується перерва з датою подачі справи. Суд визначиться протягом декількох хвилин. Судове засідання закінчено. Сьогодні, 7 лютого 2019 року, відбулося чергове судове засідання за справою, за позовом Ільпатівського аграрного коледжу до Нововодолазької районної державної адміністрації Харківської області, Центру надання адміністративних послуг Нововодолазької районної державної адміністрації Харківської області та третьої особи фермерського господарства Носовського, головне управління Державного кадастру Харківської області про скасування рішень державного реєстратора. Під час сьогоднішнього судового засідання, на жаль, ми зіткнулися вкотре, на мою думку, з не зовсім добросовісним виконанням своїх процесуальних обов'язків сторонами, а саме фермерським господарством Носовського та районної державної адміністрації, які надали суду 31 січня та 7 лютого 2019 року процесуальні документи, це додаткові пояснення по справі, але всупереч нормам чинного кодексу адміністративного судочинства України чомусь забули їх направити у Ільпатівському аграрному коледжу. І тому, фактично, дізнавшись про існування таких процесуальних документів в сьогоднішньому судовому засіданні, ми вимушені були просити суд надати можливість ознайомитись із змістом зазначених документів і підготувати власну правову позицію щодо зазначених документів. Суд відповідне рішення прийняв про перерву.